Дмитро Покровчанин в управління соціального захисту населення прийшов, щоб забрати пакунок малюка. Не пакунок малюка получив. Ви не отримали пакунок малюка у пологовому будинку, так я розумію? З причини того, що вони там що відсутні, вже закінчились. Так? В такому разі ми вам будемо видавати. Татом Дмитро, причому вперше став 9 днів тому. Забрали вчора з роддому. 9900 вес, 52 сантиметри. Процедура отримання пакунку малюка зайняла декілька хвилин. Молодий тато розписався в кожному з паперів. Величезну коробку йому віддали одразу. Це подарунок вам на новонароджену дитину замість того, що вони відсутні у пологовому будинку. За весь час, відколи держава надає пакунки малюка, в міське управління соцзахисту за ним звернулись вперше. Бо, як правило, пакунки отримують одразу в пологовому будинку. Або потім через управління мають можливість отримати натуральну допомогу. Дмитро став першим. І поки перинатальний центр не отримає чергову партію пакунків, їх можуть віддавати в управління.